9 травня близько півтисячі олександрійців прийшло до братської могили у центрі міста, де традиційно вшановують і День перемоги, і інші пам'ятні дати Другої світової війни городяни. Святкова колона прийшла від Соборної площі по Центральному проспекту із національними прапорами, а на лацканах піджаків тепер майоріли маки. В урочистостях взяли участь представники міської влади, депутати, керівники установ і закладів, громадських організацій. До ветеранів та учасників бойових дій тепер долучились і ветерани АТО, які теж прийшли вшанувати День перемоги. Серед присутніх було чимало молоді та школярів, представники духовенства. Після офіційних промов та виступів ветеранів пролунав салют на честь загиблих. Олександрійці поклали квіти до могили невідомому солдату, а біля братської могили промаршували воїни місцевого гарнізону. І 8 мая ми вже були на поступах в Прагі. І тут стали нас обганяти наші танкісти. Рибалка, Лілюшенко, кричали «Піхота! Побєда!» Вони мчалися від самого Берліна к нам на допомогу, к нам на виручку. І 9 мая освободили город Прагу. Намагались ми завоювати щастя, життя і спокій, життя під чистим голубим небом. І нам, звичайно, це вдавалось зробити.